Привіт, друзі! Захід Алео Закахаус у DevConnect Istanbul завершився, ознаменуючи хвилююче чотириденне дослідження можливостей без знань ЗК, тобто Proof Zero Knowledge. Учасники занурилися в різноманітні майстер-класи та заходи, зокрема розгортання деапсів, презентації проєктів ЗК і насолоджувалися вечіркою в турецькому стилі, на якій захоплююча магія Девіда Блейна. Захід розпочався із сесії Learn Earn, де розробники ознайомилися з мовою програмування Алео та застосували свої знання для практичних знань, отримуючи винагороди. Цей імпульс розробив першого хакатун Hacker House, де розробники співпрацювали над проектами DApp, заробивши протягом $24,000 у вигляді премії. Панельні дискусії щодо досліджень криптографії, апаратного забезпечення та розробки додатків дали безцінну інформацію, де учасники обговорювали різноманітні теми, такі як роль ЗК у цифровій ідентифікації та безпечних програмах HE, тобто штучного інтелекту. У Snark Tank 18 команд подали участь у ідеї проєктів ЗК, змагаючись за частку призового фонду $200,000. Захід завершився з святкуванням ZK is Magic, на якому відбулись феєричні виступи Девіда Блейна та демонстрація таких спільних проєктів як Enigma, ZKCat, NFT та багато чого іншого. Ви можете все переглянути в статті. Наступна ця подія присудила понад $300,000 призів, сприяючи співпраці та інноваціям у спільноті ЗК, як продемонструвала ZK House. Магія технології з нульовим знанням справді сяє, коли захоплені люди збираються разом, щоб дослідити її потенціал. Заглядаючи на майбутнє, команда Leo Events прагне організовувати майбутні заходи, які глибше заглиблюються в технологію ЗК, будьте в курсі майбутніх конференцій, зустрічей, хакатунів, додаючи закладки на нашу сторінку подій. До наступного разу давайте продовжувати відкривати магію нульового знання разом.